Rivness is going to Miroslav Slavospitsky for his film My Grandmother's Funny Plan, directed by Olena Tomyanka. Good for you. And now I have to clear something that Valentin Vasyanovich didn't take part in the discussion, being the producer and DOP of Miroslav Slavospitsky, so he had to wait outside when we were discussing. І я маю зробити невелику ремарку і, власне, пояснити вам, сказати вам, що Володин Васянович, як продюсер, один з підпродюсерів Мирослава Слабошпицького, він не брав участі в обговоренні цієї премії, тому, власне, він, власне, не знав про цю премію для Мирослава Слабошпицького. And now, as Miroslav Slavospitsky is in Chernobyl, preparing his next project, Chernobyl, I would like to invite Mr. Vasyanovich to accept the award. І оскільки Мирослав Слабошпицький зараз в Чернобилі, дуже дякую. Я тільки брав участь у обговоренні цієї номінації. Я був дуже сильно проти Мирослава Слабошпицького. Слабошпицького, я скажу чому, бо я тепер боюся, що я повернуся до Києва і не знайду там режисера Слабошпицького, знайду актора, і наш проєкт просто закриється і буде біда. Але рішення журі є рішення, і я мушу його прийняти. Дуже дякую.